Сьогодні на більшій частині України можуть пройти невеликі дощі. Сонце визиратиме лише в південних областях та біля морів. Там температура сягатиме 14 градусів у день. На решті території прохолодно, до 9 з плюсом. Уночі до 6 градусів. Завтра буде дещо тепліше. Але сьогодні у столиці синоптики обіцяють похмуру погоду, невеликий дощ і лише 7-9 градусів тепла.